Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Запорізька АЕС під контролем окупантів. У роботі 2 енергоблоки, один у ремонті, інші призупинені. Персонал постійно слідкує за роботою атомної станції, але присутність ворожих військ і техніки створює психологічний тиск. Аби посилити контроль над всіма українськими ядерними об'єктами, профільні структури разом із міністром енергетики звернулись до секретаря ОБСЄ. Україна наполягає на тому, щоб спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в нашій країні встановила цілодобовий контроль і аналіз ситуації на всіх вітчизняних ядерних об'єктах, зокрема Чорнобильський та Запорізький АЕС, а також інших українських діючих атомних електростанціях. В листі наведено детальну інформацію щодо злочинних і загрозливих дій армії РФ поблизу й на самих ядерних об'єктах України. За даними Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, радіаційний фон на території регіону залишається без змін та не несе загрозу життю та здоров'ю людей. Станом на 8.00 гамма-фон становить в Енергодарі 10,8 мікрорентген на годину, у Запоріжжі 11 мікрорентген на годину, у Васильівці 11-12 мікрорентген на годину, у Мелітополі 11-13 мікрорентген на годину. Вони православні? Кремлівські нелюди зруйнували храм у Гуляйполі. Снаряд влучив у дах першого поверху і виніс стіну. Шмати цегли розлітилися навкруги. Церква тріснула. Дивіться відео очевидців. Розбомблене приміщення церкви. Їм взагалі посрать, куди стрілять. Денацифікація грьобана. Ось. Повністю. Це Гуляйполе сьогодні 7 чи 6 лютого, ми вже дні збилися. В Запорізької області російські війська зруйнували інфраструктуру міста. Це робить Росія усвідомлено. Вони стріляли чітко по житловим кварталам. У відповідь по ворогу гатили наші збройні сили і не дали зайти у місто. Загарбників сьогодні вибили з Мирного та Нестерянки, а от пологи, на жаль, знаходяться в облозі російських найманців, повідомив голова районної адміністрації. Намагаємось тримати зв'язок з пологами. На жаль, наразі це практично неможливо. Готуємось при першій же можливості надати допомогу місту пологи. Наразі Пологівський олійно-екстракційний завод готовий розвозити воду населенню в бочках. Будь ласка, передайте це своїм рідним. Всі можливі варіанти допомоги наразі аналізуються. Шукаємо різні шляхи вирішення складної ситуації. Діти у безпеці. Через обстріли Гуляйполя окупантами 106 вихованців спеціальної школи-інтернату евакуювали до Запоріжжя. Малеча взяла із собою найнеобхідніше – рюкзак плюс іграшка. Зараз всі діти перебувають у санаторії з усіма необхідними умовами. 11-й день війни у боях під Гуляйполем. Противник пустив в хід авіацію та артилерію. У їхньому супроводі до 3 батальйонів тактичних груп російської армії рухають на Запоріжжя. І наразі наближились до населених пунктів Малинівка, Любимівка, Пологи та Гуляйполе, де окупанти зазнали серйозних втрат, повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. На даний час просування противника вглиб на визначених рубежах не спостерігається. У свою чергу підрозділи артилерії наших військ 6 разів нанесли вогневе ураження противнику на маршрутах його просування та в районах зосередження. Васильівка сидить без води і газу. Окупанти не дозволяють працювати комунальникам. Обстріли наразі припинилися, але ситуація залишається напруженою, повідомляє Запорізька військова адміністрація. Тим часом з'явилися перші кадри Васильівки після обстрілів. Цвинтар ворожих БМП і насип снарядів просто на дорозі зняв на відео місцевий житель і не добирав слів. Уже вон наші встигли написати. Путін на борту. Красавці, молодці. Ось кулі, снаряди, хуй, тут що. Боєкомплект летів жорстко. О.
Что это такое? Тут это платы какие-то, срань. Вот вид изнутри. Вот это что она? БМПха, походу. Окупанти обстріляли карету швидкої, яка разом із волонтерською вантажівкою у супроводі Червоного Хреста перевозила до Мелітополя медикаменти. Так, незважаючи на домовленості про гуманітарний коридор із Запоріжжя, в тимчасово окуповані території поблизу Васильівки російські війська відкрили вогонь. Попри обстріли, вантаж було доставлено. Дефіцитні медичні препарати для інсулінозалежних людей та діалізних хворих, імуносупресори, препарати крові, а також медикаменти для швидкої медичної допомоги стануть доступними для потребуючих у Мелітополі, Бердянську, Приморську, Якимівці та околицях. Розпаковка портфелю, але не шкільного, ворожого. У боях під Васильівкою українські захисники вилучили речі з бойової машини РФ та показали такий собі анбоксинг. Вміст торби, доводять, ці росіяни ретельно готувалися, щоб прийти на нашу землю. Тут і карта місцевості, зошит з робочими записами та звітами, стройова записка. Речі виглядають досить пошарпано. Психологічний портрет. Саме цей окупант вже зі стажем був у Чечні та Грузії, брав участь в армянсько-азербайджанській війні. На території нашої держави мав чіткі завдання та навряд чи шкодував куль. Тож вірити у казку про заблукавших овечок, обдурених путінських найманців – марно. В Енергодарі проблеми з роботою інтернет-провайдерів. Не працює мобільний оператор «Водафон». За попередньою інформацією, знеструмлено підстанцію оператора в районі бойових дій. Без мобільного зв'язку також Приморськ, Мелітополь і повністю Бердянськ. Нова послуга у застосунку «Дія» Мінцифри разом із сервісом «Мегого» запустили у додатку розділ «Дія ТВ». Зараз там транслюють марафон загальнонаціональних телеканалів, що цілодобово висвітлюють події війни в Україні. Таким чином, користувачі застосунку можуть подивитись новини у будь-який час. Пізніше планують транслювати і дитячий контент. Аби почати користуватись оновленою функцією, зайдіть у додаток «Дія», перейдіть у послуги та оберіть «Дія ТВ». Відео запуститься автоматично. Не забувайте оновити застосунок, аби все точно працювало. У Маріуполі другий день готують гуманітарний зелений коридор. У свою чергу Запоріжжя готується прийняти людей та направити гуманітарну допомогу. У бік Маріуполя із Запоріжжя вже відправились кілька десятків автобусів. Сьогодні вдруге буде спроба зробити гуманітарний коридор з Маріуполя. Ми домовились таким чином, що сторони домовились таким чином, що з Маріуполя вийдуть автобуси з людьми, а на зустрічі з Запоріжжя вийдуть автобуси і гуманітарний вантаж. І вони на один на одному на зустріч будуть рухатися. Ми маємо врешті отримати групу маріупольчан в Запоріжжі для того, щоб їх розмістити, привести до ладу, скажімо так. Все пропало, нас кинули. Окупанти активно створюють ботуферми, які сіють паніку та зневіру серед українців у соцмережах. Найчастіше повідомлення розсилають з нещодавно створених акаунтів з українською символікою. Генштаб Збройних сил України вкотре наголошує, довіряти варто лише перевіреним офіційним джерелам інформації, а ботів варто блокувати. Так і переможемо. Служба безпеки та Збройні сили України ведуть запеклі бої з утримання визначених рубежів. Противник же, навпаки, намагається уникнути прямого вогневого контакту із нашими бійцями. Угруповання сил оборони веде оборонну операцію у межах південної, східної та північної операційних зон з метою відбиття наступу ударних угруповань Збройних сил окупантів, нанесення йому максимальних втрат, недопущення вторгнення їх в глибину, утримання районів території держави та створення сприятливих умов для їх розгрому і відновлення контролю за втраченими територіями. Здійснює відбиття ударів засобів повітряного нападу противника. Українські десантно-штурмові війська зупинили ворожі колони, що йшли на Дніпропетровщину з боку Балаклія. Повітряні сили ЗСУ нині відбивають ракетно-авіаційні удари противника та прикривають важливі об'єкти.
Противник намагається не втратити наступального потенціалу, але в обстановці, що склалася, має великі втрати в озброєнні, техніці та особовому складі. За рахунок супротиву всього українського народу, противника деморалізовано. Резерви російських окупантів, що надходять на доукомплектування підрозділів, мають вкрай низький морально-психологічний стан через обізнаність про реальний стан справ. Ворог продовжує нести втрати. Разом переможемо. Слава Україні! 11-й день війни. У російського агресора нові втрати. Зокрема, українські війська знищили 2 ворожі катери, 4 безпілотники, 21 засіб протиповітряної оборони. Окупанти втратили 44 літаки та 48 гелікоптерів, 50 одиниць систем залпового вогню, 109 артилерійських систем. У ворога танків стало менше на 285 одиниць, автомобільної техніки – мінус 447, бойових броньованих машин – 985. Втрати серед особового складу окупантів понад 11 тисяч людей. Забрати документи, що посвідчують особу, військові квитки, жетони, а тіла таємно приховати. Такий указ почав діяти відносно російських окупантів з 1 березня. Керівництво держави-агресора робить це начебто, аби протидіяти розповсюдженню недостовірної інформації. По факту ж вони не хочуть, аби родичі російських окупантів шукали своїх синів та чоловіків. Більш того, неможливо буде знайти і тіла загиблих. Їх мають таємно вивозити з України вночі і ховати у братські могили з присвоєнням номерів. Якщо ж вивіз неможливий, тіла маю, цитую, знищити на місці. Кожен метр нашої країни відвойований в окупантів. Це крок до перемоги. Президент Володимир Зеленський відзначив і незламний дух українців, які виходять на мирні протести у тимчасово окупованих містах. Це особливий героїзм – протестувати, коли твоє місто окуповано. І хай тимчасово. Коли не маєш зброї, а тобі відповідають пострілами, і ти не біжиш. Коли не маєш броні, а на тебе їде БТР, і ти не відходиш. Саме тому окупація тимчасова. Вона штучна. Наші люди, наші українці не відступають. Володимир Зеленський закликав українців не полишати віри у свої сили і далі гнати ворога з нашої землі. Президент звернувся і до жителів так званих ЛНР та ДНР. Ми звертаємося ко всім людям на временно окупованих територіях. Ко всім, хто нас слышить. Кому не стерли пам'ять пропагандою. Кому не закрили глаза страхом. Кому не ізуродували душу цинізмом. Борітесь. Борітесь за свої права. За свою свободу, за Україну. І всі на Донбасі для нас завжди були і будуть українцями, нашими людьми, нашими гражданами. У Донецьку, у Луганську, в Херсоні, в Бердянську, в Мелитополі, в Конотопі, в усіх наших містах. Митці проти війни, художники Санкт-Петербурга вийшли на проукраїнський пленер. Хоч в Росії і посилили покарання за діяльність на підтримку України, творчі люди знайшли вихід. Якщо не можна безкарно мітингувати, вирішили малювати картини на площі. Символічно гусі полотна у синьо-жовтих кольорах. У кожного українця є секретна зброя, моя – це музика, сказав співак Макс Барських і написав зворушливу пісню про війну. Україна – це наша земля, хай буде весна там, де ми стоїмо до кінця. Послухайте. Місто вогні, серце болить, втомлює. Не спить, кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша. Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає землю.
Наступний випуск дивіться о 15-й годині. Зберігайте спокій, вірте в нашу армію, довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Все буде Україна!